Розділ тринадцятий. Так, я побачив катлу, а що було далі, не пам'ятаю, я неначе провалився в чорну яму і отямився аж тоді, коли буря вщухла. А над гірськими вершинами почало світати. Я лежав, поклавши голову Юнатонові на коліна, і мене відразу знов опанував страх, коли я згадав он там, на скелі, по той бік річки, високо над водоспадом стояла катла. Я застогнав, згадавши про це, і юнатан почав мене втішати. Її вже там нема. Вона пішла, але я крізь сльози спитав його хіба є щось таке, як катла? Це чудовисько, чи що? Так, катла це чудовисько, відповів юнатан. Дракониха з прадавніх часів. І вона така сама жорстока, як Тенгіл. Звідки він її взяв? Кажуть, ніби вона вилізла з печери катли. Там вона в прадавні часи ночувала, а потім заснула і не прокидалася тисячі років, і ніхто про це не знав. Та одного ранку, страшного ранку, вона прокинулась і поплазувала до тенгілового замку, дихаючи смертельним вогнем на кожного, кого зустрічала. Там, де вона плазувала, люди падали мертві з обох боків. То чому ж вона не вбила Тенгіла? спитав я. Тенгіл тікав, рятуючись від неї, з однієї зали замку до іншої, а як побачив, що вона вже доганяє його, то вихопив бойовий ріг і засурмив, скликаючи на допомогу своїх вояків. І як він засурмив у ріг, то що тоді? То катла поплазувала до нього, мов покараний пес. І відтоді слухається Тенгіла. Більше нікого. Тенгілів бойовий ріг наганяє на неї страх тільки но він засурмить, вона сліпо скоряється йому. На дворі світало, вершини гір у карманяці палали, мов вогонь, із ніздрів катли. І ми мали туди їхати. Я боявся. Ох, як я страшенно боявся. Хоча, може, катла десь причаїлася. Де вона живе? Якщо в печері катли, то як там міг сидіти урвар? Я запитав про це юнатана, і він розповів мені все, що знав. Катла не жила в печері катли. Ні, вона туди вже не повернулася після свого тисячолітнього сну. Тенгіл тримає її в невеликій печері біля водоспаду Карма. Вона сидить там завжди прикута на золотому ланцюзі, крім тих випадків, коли Тенгіл бере її з собою, щоб нагнати людям страху, бо він любить наганяти страху. Я бачив її в шепшиновій долині, сказав юнатан. І тоді ти закричав? Так, тоді я закричав. Страх ще дужче стиснув мені серце. Я боюся, Юнатане. катла об'є нас. Він знову спробував заспокоїти мене. Та ж катла прив'язана. Вона не може досягнути далі, ніж дозволяє їй ланцюг, не досягає далі за ту скелю, де ти її бачив. Там вона любить стояти, втупивши очі у водоспад. Чого? Не знаю. Мабуть, шукає карма. А хто такий карм? спитав я. Е, це просто Ельфрідені Теревені, відповів юнатан. Ніхто ніколи не бачив карма. Його немає. Проте Ельфріда каже, що колись дуже давно він жив у водоспаді карма, і що катла ненавидить його і не може цього забути, тому й стоїть на скелі, втупивши очі у воду. А хто він, що міг жити в такому пекельному місці? ж чудовисько. Ельфріда казала, що то змій завдовжки від берега до берега. Та це лише давня казка. Мабуть, він не більша казка, ніж катла? спитав я. Замість відповіді юнатан сказав. Знаєш, що ще розповідала Ельфріда, поки ти збирав у лісі суниці? розповідала що як вона була ще малою, дітей лякали катлою і кармом. Казку про драконицю у печері катли і про змія у водоспаді карма, вона дитиною чула не раз, і їй та казка подобалася, тільки що була страшна. Тією прадавньою казкою в усі часи лякала дітей, казала Ельфріда. Хай би та катла і далі сиділа в своїй печері, мовив я. І залишалася тільки казкою. Ельфріда теж такої думки, сказав юнатан. Я здригнувся, уявивши, скільки в ті карманяці чудовиськ. Мені не хотілося туди їхати, дуже не хотілося, але треба було. Спершу ми трохи підживились, хоч ощадали їжу для урвара. Бо Юнатан знав, що в печері в'язні голодують. Грім і фіалар напилися дощової води, що натекла в розколини. Так високо в горах їм не було доброї паші, але біля мосту росло трохи трави, і, певне, вони сяк так попаслися перед дорогою. І ми рушили на міст до Карманяки, до володінь Тенгіла і чудовиська. Я так боявся, що весь тремтів, що в річці є змій, я не дуже вірив. Але подумати тільки, ану ж він вирине з глибини і стягне нас з мосту у свій водоспад. А катла, її я найдужче боявся. Може, вона чекає на тому березі і нам не уникнути її страхітливих зубів і смертельного вогню. Ох! Як я боявся. Проте ми переїхали міст, і я не побачив катли. Її не було на скелі? Добре, що її немає, сказав я Юнатанові. Та вона була не на скелі. Її страшна голова витикалася з за великого каменя біля стежки, що вела до Тенгілового замку. Та ми її побачили. І вона побачила нас і так страхітливо заревіла, що, здавалось, ще трохи і гори розколються від її крику. З ніздрів у неї бухали дим і полум'я. Вона шаленіла з люті, раз по раз рвалася з ланцюга і ревіла. Грім і фіалар схарапудились, їх на силу стримали. Я злякався не менше за них. Та хоч як я благав юната навернутися в Нангіялу, він сказав Ми не можемо кинути урвара на призволяще. не бійся, катла до нас не дістане, хоч би як шаліла і рвалася з ланцюга. Але нам треба поспішати, додав він, адже катли на ревіння чути і в тенгіловому замку. Якщо ми не втечемо і не сховаємося серед гір. За нами скоро поженеться цілий загін вояків. І ми помчали стрімкими гірськими стежками, вузькими і ненадійними, так, що з під копит у коней полетіли іскри. Ми кружляли поміж скелями, щоб збити з дороги переслідувачів. Я часто обертався послухати, чи не чути за нами тупоту коней. І вигуків тенгілових людей, що хотіли досягти нас своїми списами, стрілами і мечами. Але нікого не було. Та й важко було переслідувати когось серед гір і скель карманяки. А переслідуваному сховатися в них було дуже легко. Коли ми промчали досить довго, я спитав юнатана Куди ми їдемо? До печери катли. А куди ж? відповів він. Ми вже майже доїхали. Он перед тобою гора катли. Он вона яка. Невисока гора з пласким верхом і стрімкими узбіччями, що спадали майже прямо висто вниз. Тільки з одного боку вона виявилась пологішою, і там ми легко могли б вибратися на неї, якби захотіли. І ми почали спинатися, бо нам треба було переїхати через гору, пояснив юнатан. Вхід до печери з боку річки, сказав він, а нам треба подивитись, що там робиться. А ти справді віриш, що ми зможемо якось пробратись в печеру? спитав я. Юнатан уже раніше розповідав мені про міцну браму, яка замикає вхід до печери. І про тенгілових вояків, що стережуть її вдень і вночі. Як же ми добудемось усередину печери? Він не відповів на моє запитання, сказав, що доведеться сховати коней, адже вони не вміють лазити по горах. Ми завели їх у непримітну ущелину під горою Катли, і залишили там. Юнатан погладив гріма і сказав. Стійте тут, а ми підемо на розвідку. Я не мав ніякого бажання йти на розвідку. Не хотів залишати Ф'ялара. Але йти треба було. Не так легко було вибратись на вершину. І я добре стомився, поки ми нарешті її досягли. Юнатан сказав, що тут можна трохи відпочити. І я відразу кинувся на траву. Юнатан зробив те саме. Ми лежали на пласкій вершині, над нами синіло небо, а під нами вгорі була печера. Аж не вірилось, що вона десь тут, унизу, та страшна печера, з безліччю переходів і закамарків, де мучилось і гинуло стільки людей. А тут, на горі, світило сонце. Літали метелики, голубіло небо з білими хмаринками, росла трава і квітки. Дивно, що над печерою катли росла трава і квітки. І тоді я подумав якщо в цій печері загинуло стільки людей, то, може, й урвара вже немає живого. Я спитав юнатана, як йому здається. Але він не відповів мені. Він лежав горілиць, дивився в небо і видно думав про щось своє. Нарешті він сказав Якщо правда, що катла спала в цій печері з прадавніх часів, то як вона вийшла з неї, коли прокинулась? Адже виходу вже не було. Його заступала мідяна брама. Тенгіл увесь час використовував печеру як в'язницю. Тоді як там спала катла? здивувався я. Так і тоді, як вона там спала, сказав юнатан, тільки ніхто про це не знав. Я здригнувся. Щось гірше важко було собі уявити Сидиш ув'язнений у печері, аж гульк. До тебе лізе дракон. Та юнатан думав про інше. А коли так, то катла мала вийти якимось іншим ходом, сказав він. І той хід ми повинні знайти, хоч би довелося шукати його цілий рік. Довго нам не довелось відпочивати. Юнатан не терпеливився. Ми обережно рушили до печери. Йти було недалеко. Тільки трохи спуститися у збіччя. Нам уже видно було річку ген унизу і нангіяло за нею. Ох, як мені хотілося опинитися там. Глянь, Юнатане, – сказав я, он та верба, де ми купалися, на тому березі. Та юнатан спинив мене. Мовчи, а то нас можуть почути, сказав він. Ми були вже зовсім близько біля урвища. Десь тут, у кам'яній стіні під нами, була мідяна брама, що замикала печеру катли, хоч згори ми її не бачили. Зате побачили вартових трьох тенгілових вояків. Від самого вигляду їхніх чорних шоломів у мене закалатало серце. Ми підповзли до самого краю урвища, щоб добре на них роздивитися. Якби вони глянули угору, то теж побачили б нас, але вони нікуди не дивились, просто грали в кості, а до всього іншого їм було байдуже. Якщо крізь мідяну браму не може проникнути жоден ворог, то навіщо її стерегти? Раптом ми побачили, що брама внизу відчинилась, і з неї хтось вийшов ще один тенгілів вояк. В руках він ніс порожню миску і за брамою кинув її на землю. Брама за ним зачинилась, ми чули, як клацнув замок. Ось я й нагодував ту свиню останнє, — сказав вояк, що вийшов з печери. Вартові засміялися, а один запитав А він знає, яке сьогодні свято, останній день в його житті. Ти сказав йому, що ввечері, коли смеркне, на нього чекає катла? Сказав, і знаєте, що він відповів? Ну, нарешті, і попросив передати вітання батьківщині. А, а як же він сказав? Ага, урвар може померти, але воля ніколи не помре. Поцілуй мене, красуне, ось що він скаже сьогодні катлі, зареготали вартові, і гарно почує відповідь. Я глянув на юнатана він зблід. Ходімо, мовив він, нам нема чого тут сидіти. ми якомога тихіше і швидше поплазували геть від краю урвища. А коли вже нас не могли побачити вартові, схопилися на ноги. Всю дорогу назад ми бігли і зупинились аж коло гріма і Ф'ялара. Ми посідали біля коней в ущелені, бо не знали, що нам тепер робити. Юнатан був дуже зажурений, і я не міг його потішити, бо й сам журився. Я розумів, як йому шкода урвара. Тепер він уже не мав надії, що зможе допомогти йому. Урваре, мій незнайомий друже, я тебе так і не побачу, сказав юнатан. Сьогодні ввечері ти загинеш, і що тоді стане з зеленими долинами нангіяли? Ми з'їли по шматочку хліба, поділившись ним зі своїми кіньми. Я хотів узяти й зо дві грудочки козячого сиру, досі ми його не чіпали. Ще рано, Хрущику, спинив мене юнатан. Сьогодні ввечері я віддам тобі його весь до крихти!» Він довго сидів сумний і замислений, та врешті озвався. Я розумію це те саме, що шукати голку в сіні, але треба спробувати. Що спробувати? спитав я, з'ясувати. У катла вийшла з печери. Та я бачив, що він і сам не вірить у цей задум. Якби в нас був цілий рік, то, може, ми й з'ясували б, додав він, а в нас лишається тільки один день. Не встиг він сказати це, як сталося щось несподіване. У вузенькій ущелині, де ми сиділи. Біля самої кам'яної стіни росло кілька густих кущів, і раптом з них вискочив наляканий лис. Він шаснув повз нас і швидко зник. Ми не встигли й роздивитися на нього. Звідки той лис вибіг? здивувався юнатан. Треба поглянути. І він зник у кущах. Я залишився чекати на нього. Але він довго не повертався, і навколо було так тихо, що я вже почав хвилюватися. Юнатане, де ти? гукнув я. Він одразу ж озвався. В голосі його бреніла радість. Знаєш, звідки вибіг цей лис? З середини гори. Зрозумів, Хрущику, з середини гори катли. Тут є отвір. Може, все було визначене наперед, ще в прадавні казкові часи? Може, вже тоді вирішено, що юнатан урятує урвара задля щастя шепшинової долини, і, може, якісь невидимі казкові духи непомітно керували нашими діями? А то як би сталося, що юнатан залишив коней саме там, де був вхід до печери катли. Це була така сама дивина, як і те, що з усіх садиб Шепшинової долини я вибрав Матіясову, а не якусь іншу. Ми не сумнівалися, що це і є той отвір, яким катла вибралася з печери. Це був хід просто всередину гори, невеликий, але досить широкий. Щоб виголоджена дракониця, прокинувшись після тисячолітнього сну і переконавшись, що той отвір, яким вона ходила раніше, замкнений мідяною брамою, протиснулась ним назовні, і досить широкий, щоб ним пролізли ми. Я втупив очі в темне вістя. Скільки заснулих драконів ще може бути в печері? Тих що прокинуться, коли ми зайдемо туди, і ненароком наступимо на них. Я відчув на своєму плечі Юнатанову руку. Хрущику, сказав він, я не знаю, що спіткає мене в печері, але я зараз лізу туди. І, і я також, сказав я, хоч голос у мене ледь тремтів. Юнатан погладив мене по щоці вказівним пальцем. Як часом любив гладити. А може, ти краще почекай біля коней. Хіба я тобі не сказав, що більше ніколи не залишуся без тебе? Завжди йтиму туди, куди йти. Казав, відповів юнатан, і я відчув, що він зрадів. Бо я хочу бути з тобою, вів я далі, де б ти не був, хай би навіть і в підземному царстві. Таким підземним царством і виявилася печера катли. Я опускався в чорний хід, наче в страшний сон, від якого не можна прокинутись, ніби навіки прощався з сонячним світлом, занурювався у вічну ніч. Ця печера катли старе, вимерле драконяче кубло, просякнуте духом зла. З прадавніх часів, думав я, тут висиджувались тисячі драконячих яєць, страшні дракони вилазили звідти і нищили все живе на своєму шляху. І це старе драконяче кубло саме й годилося тенгілові для в'язниці. Я затремтів, уявивши собі, що він тут робив з бідолашними в'язнями. Саме повітря тут було просякнуте давнім висохлим злом, і в моторошній тиші навколо нас мені вчувався страхітливий шепіт. Він линув з глибини гори, наче хтось оповідав про муки і сльози всіх загиблих у печері катли, за володарювання Тенгіла. Я хотів спитати юнатана, чи й він чує той шепіт. Але передумав, бо, може, я тільки собі уявив усе це. Ну, Хрущику, ми вирушаємо з тобою в далеку мандрівку, якої ти ніколи не забудеш, сказав юнатан. І мандрівка справді була далека. Нам треба було пройти крізь усю гору, щоб добратися до печери поблизу мідяної брами, де тримали в'язнів. Це й мали на думці люди, коли говорили про печеру катли, пояснив юнатан, бо про інші вони нічого не знали. Та й ми не знали, чи цим ходом до неї справді можна добратися. Знали тільки, що шлях буде довгий, ми вже долали його вершиною гори. А пробратися темними лабіринтами, освітлюючи їх тільки смолоскипами, які ми прохопили з собою, буде в десятеро важче. Ох, і страшно було ж дивитися, як відблиски смолоскипів танцювали на стінах печери. Світло тільки ледь-ледь відсувало темряву, що оточувала нас, тому все, що тонуло в ній. Здавалося ще небезпечнішим. «Хто зна?» – думав я, може, тут повно драконів, зміїв чи інших чудовиськ, що чигають на нас у своїх темних кублах. А ще я боявся, що ми заблукаємо. Але юнатан робив на стінах печер, якими ми проходили, чорні позначки з сажею і смолоскипів. Щоб ми могли втрапити назад. Юнатан сказав, що це буде мандрівка. Гарна мені мандрівка. Ми плазували, лізли рачки, видряпувалися на прискалки, перепливали потоки, перестрибували розколини, чіплялися за стіни, обдирали шкіру на руках і ногах, билися головами об каміння. Ось що ми робили. Ох і мандрівка. А які там були печери. Інколи ми опинялися в таких величезних залах, що не бачили їм краю. Тільки з відлуння здогадувалися, які вони великі. Часом потрапляли в такі вузькі проходи, що не могли йти рівно, мусили плазувати на животах, мов дракони. Іноді шлях нам перетинали підземні ріки, і доводилось перепливати їх. Та найгірше було, як інколи під ногами в нас відкривалися глибоченні провалля. В одне таке провалля я мало не впав. Я тоді ніс молоскип і раптом спіткнувся. Юнатан ледве встиг підхопити мене. Але смолоскип я впустив. Ми бачили, як він летів, мов світляна стрічка, все глибше і глибше, поки зовсім зник. І ми опинилися в темряві, в найгустішій, найчорнішій темряві, яка тільки буває на світі. Я боявся поворухнутись, сказати слово. Навіть думати, намагався забути, що я існую, і стою тут, у чорній пітьмі, перед самісіньким проваллям. Але я чув поряд голос Юнатана. Він нарешті викресав вогню і запалив другий смолоскип, який ми мали з собою. І поки він запалював його. То не переставав спокійно говорити зі мною, мабуть, для того, щоб я не умер зі страху. І ми рушили далі. Скільки ми йшли, я не знаю. В печері катли час важко визначити. Здавалося, що ми блукаємо тут цілу вічність, і я почав непокоїтись, що нам не пощастить добратися вчасно. Може, вже вечір, і урвар, М може, його вже віддали катлі. Я поділився своїми тривожними думками з юнатаном. Не знаю, сказав він, та коли ти не хочеш збожеволіти, то не думай тепер про це. Ми добралися до вузького покрученого ходу, якому, здавалося, не було кінця, і він ставав дедалі тісніший. Він звужувався у висоту і в ширину так, що ми на силу просувалися ним, і нарешті став просто діркою, крізь яку треба було пролізти. Зате, пролізши крізь неї, ми раптом опинилися в печері. Чи вона була дуже велика, ми не знали, бо світло смолоскипа далеко не сягало. Тому юнатан спробував визначити її розміри луною. Го. го, -го! – крикнув він. І ми почули відлуння. Воно озвалося багато разів з усіх боків. А потім почули ще щось. Інший голос десь здалеку, стемрявий. го Го-го! Воло відгукнувся той голос. Хто ти, що з'явився з, з пітьми зі світлом? Я шукаю Урвара, відповів юнатан. Він тут, відповів голос. А ти хто? Я юнатан Лев'яче Серце, і зі мною мій брат Карл Лев'яче серце. Ми прийшли врятувати Урвара. Надто пізно, сказав голос. Надто пізно, та однаково дякую вам. Тільки но він устиг вимовити це, як ми почули скрегіт мідяної брами, бо хтось її відчиняв. Юнатан кинув смолоскипа і затоптав його ногою. Ми принишкли, чекаючи, що буде далі. У браму зайшов тенгілів вояк. Із ліхтарем у руці. З очей у мене покотилися сльози. Не тому, що я злякався. Мені було шкода урвара. Це було б надто жорстоко, щоб урвара забрали саме цієї хвилини. Урваре, приготуйся. сказав вояк. Скоро тебе заберуть до катли. Чорні носії уже в дорозі. У світлі його ліхтаря. Ми побачили дерев'яну клітку з грубих лад. Отже урвара тримають в ній, мов звіра. В останні хвилини тобі світитиме світло. Так звелів зі свого доброго серця Тенгіл, щоб за цей час твої очі звикли до світла, і ти міг побачити катлу, коли тебе привезуть до неї. Ти хочеш її побачити, правда? Вояк зареготав і зник за брамою. Ми відразу кинулись до клітки і при світлі побачили урвара. На нього страшно було дивитися. Він ледве рухався та однаково підсунувся до краю клітки і простяг руку поміж латами. Юната не лев'яче серце, мовив він. Я багато чув про тебе вдома. А ти тепер прийшов сюди. Так, прийшов, відповів юнатан, і я почув, що він мало не плаче, так його вжахнув урварів стан. Але він миттю відчепив від пояса ножа і кинувся до клітки. Розбивай її, хрущику, допомагай мені, сказав він. І ми заходилися розбивати клітку. Та що можна було вдіяти ножами? Там треба було сокири і пилки. Проте ми завзято різали дерево, роздирали до крові руки, різали і плакали, бо знали, що прийшли запізно. Урвар також розумів це. Але, мабуть, у ньому жевріла маленька надія, бо він важко дихав. І все мормотів. Швидше, швидше. Ми поспішали, хоч руки в нас були геть у крові. Кришили дерево, мов навіжені, кожної хвилини чекаючи, що зараз відчиниться брама, з'являться чорні носії, і буде кінець Урварові. Нам і всій Шепшиновій долині. Їм випаде нести не одного, думав я. Катрі дістануться цього вечора троє. Я відчував, що скоро не витримаю. А юнатан кричав з люті на ті міцні лати, що ніяк не піддавалися. Хоч скільки ми їх різали. Він штовхав їх ногою, знов різав, знов штовхав. І нарешті почувся тріск. «Так!» Нарешті одна лата зламалася, а потім ще одна. Цього було досить. «Велась, Урваре, велась!» – гукнув юнатан, та у відповідь почув тільки важкий відтих. Тоді він заліз до клітки і витяг Урвара, який не міг навіть стояти на ногах. Тепер уже й я ледве стояв на ногах. Але якось почвалав уперед, присвічуючи ліхтарем. Юнатан потяг урвара до нашої рятівної дірки. Він стомився і також важко дихав. Ми всі троє важко дихали, мов зацьковані звірі, і так само себе почували. Хоч як юнатан задихався, аж стогнав. А проте зумів перетягти урвара через усю печеру, самому втиснутися крізь отвір і якимось незбагненним способом просунути крізь нього урвара, що був майже безвладний. І я був майже безвладний, а теж мусив пролізти крізь отвір. Але я не встиг. Ми почули скрегіт брами, і це відібрало в мене останню силу. Я завмер на місці. Швидше давай світло, важко дихаючи, сказав юнатан. І я тремтячою рукою подав йому ліхтаря. Його треба було сховати, бо найменший промінчик зрадив би нас. Чорні носії були вже в печері. А також вояки з ліхтарями в руках стало страхітливо ясно. Але в наш куток їхнє світло не досягало. Юнатан вихилився з отвору, схопив мене під пахви і перетяг до себе у темний прохід. Там ми всі лягли, відсапуючись, і почули крик: Він утіг! ВИНУЧИК!